В Одесі завалився житловий будинок. Жертв та постраждалих, принаймні фізично, немає. Дві родини залишилися без житла. Будинок був у аварійному стані вже кілька років. Попри це, людей із нього чомусь не відселили. Дві квартири, які лишались у цій будівлі, завалило близько 9-ї ранку. Останні мешканці руїни звідси все одно не переїхали. Тепер живуть у підсобних приміщеннях. Задля власної ж безпеки мешканці аварійного будинку вже навчилися менше бувати вдома. Під час обвалу люди були на дворі, тож обійшлося без постраждалих. Обрушення відбувалося, коли людей не було. Жертв немає, просто постраждалих немає. Просто пострадав фасад, ну як фасад. Криша здання і все здання дуже таки серйозно пострадало. Від будинку, що на Одеській Молдаванці, залишилися самі тільки підсобні приміщення. Відтак люди до них і перебралися. Хоча і це небезпечно. Стіни всі у тріщинах. Вот там немножко еще видно фундамент. Этот дом был вот так буквой «П». А осталось всего две квартиры неотселенных. Не успели, не захотели, не знаю. Вот так мы и живем. У мерії обіцяють переселити людей до готелю. Чиновники також нібито знайшли забудовника, який займеться новим житлом. Будемо сподіватися, в ближайшее время будемо виділяти уже жилье для цих сімей. Такі самі обіцянки мерія роздавала і 3 роки тому. Тоді у багатостраждальному будинку завалився дах. Живемо, обіцяють, от і чекаємо. У підсобних приміщеннях 2 родини. Переїжджати до готелю люди не хочуть, бояться, що мародери розікрадуть їхні речі. В обох родинах є неповнолітні діти. Я син, дочка з дітьми. От і все. І тут теж сім'я. Виходить, муж з жіною, сестра з мужем, з дитиною.